Я сяду на коня чорного.
Цього року на Новий рік перше освячення виступив у костелі. Був у палаті, тобто я вийшов. Yeah.
мої друзі підривку співають не правці зморена, а личко вогняне. Вийди, кохане, личко вогняне. Ми коли ще співали «Вийди, кохане, сіли на пхане», якщо пам'ятаємо в дитинстві. А я все-таки за працю. За роботу. Розумієте, коли жінка приходить додому, вийду, чи вийде, кохане, працю зморена. По-перше, менше говорить. Другому, краще спити. Менше претензій. Ну і так можна знайти дуже гарних, багато психологічних факторів, за яких треба жінка, ну, трохи працювати. Ну, я противник того, щоб жінки зараз працювали в нашій системі. Мені б дуже хотілося, щоб моя дружина, ну, сиділа вдома, виховувала дітей, їздила на дорогі по концертах, приколи. Не на всі. Ну, і так, щоб було. Я думаю, що так приблизно те саме ідеально мало би бути. Тому що жінка – стихія. Дуже легко рознервувати, дуже легко вивести систему. А чоловік – це ті ворота, той спосіб врівноважити ту енергію, ту стихію, пустити якесь добре русло. Пісня так і називалася «До праці». Слова на мова Чумака, написані в 1896 році. Ну і почуєте, що вони досить актуальні і на сьогоднішній день. Пісня писана в Хмельницькій філармонії, коли я там працював солістом. Я прямо там і жив в тій філармонії. Ну так вийшло. Мені було зручно, хоча трохи деколи встигати, бо бувало рано і дозу очистити санвузол, а там оркестри перебули. І хлопці, вибачте, не забув чистити. Або ходив на всі недільні концерти баптистів. Тому що вони знімали філармонію, великий зал хороший. А я в кімнату для підсвітлювачів.